I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate, can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate, can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з автомобілем, який здатен за досить таки адекватні кошти розбудити бурю приємних емоцій навіть в такому пенсіонері, як Іван, якому сьогодні виповнилося 35 років. Це Шкода Октавія у виконанні РЕС, звісно ж, з дизельним двигуном. Автомобіль, про який реально дуже часто запитують ті, хто цікавляться пригоном автомобілів з Німеччини і конкретно пригоном Шкоди Октавії в якійсь гарній комплектації за нормальний бюджет. В чому особливість? Особливість в тому, що Octavia RS у продажу на ринку знаходиться набагато більше, ніж їх так званих братів чи сестер Volkswagen Golf 7 GTD, GTD, іншими словами. І складається на ринку така ситуація, що купити вживану RS-ку дорівнює по бюджету десь плюс-мінус, як купити просто нормальний Golf 7 у хорошій комплектації, там Highline з двохлітровим двигуном, і там коробка опцій і так далі. Тобто, по суті, в принципі, якщо ви обираєте взяти Golf 7, взяти Шкоду Октавію, чи може взяти Шкоду Октавію RS, якщо десь там трішки в душі заховалася людина, яка іноді в своєму розміреному житті, як, наприклад, у мене, є дружина, є дитина, є сім'я, як то кажуть, вже життя плюс-мінус якось склалося, але при цьому ти ще не вважаєш себе якимось старим придуном, є ще якийсь запал в душі і... Навіть якщо ти їздиш на цьому автомобілі, наприклад, на кожен день, а RS-ка Octavia дизельна, вона дозволяє і їздити спокійно на роботу, і по сімейним справам, і іноді дати газу, то якраз таки ви це зробити зможете. На відміну від, наприклад, звичайної Octavia чи того ж самого Гольфа, які не дарують таких емоцій, які дарує Octavia RS, навіть з тими мінімальними допрацюваннями, які були зроблені в технічному і візуальному плані виробником, інженерами і взагалі тими людьми, які задумали, створили такий автомобіль, таку версію зі звичайною Octavia, яких дуже багато, які дуже часто кажуть, що Octavia в універсалі це для дідів там бараболю в селі возити, то RS-ка зовсім інший автомобіль, дарує зовсім інші емоції, ну і звісно ж може використовуватися для абсолютно інших цілей. Пішли дивитись детально. Отже, що ж такого цікавого намудрували маркетологи, інженери чи може навіть дизайнери зі звичайною Шкодою Октавією, що вона, по-перше, стала коштувати відсотків на 20-30 дорожче, ніж звичайна версія. По-друге, вона почала приваблювати реально уваги на цілих 200, а то й 300 відсотків у порівнянні зі звичайною Октавією. Отже, в першу чергу, що ми говоримо? Про візуальну частину, тобто тут погуляли в нас трішки дизайнери, дали їм трішки волю розгулятися, і вони зробили зміни, які реально помітні тільки для тих, хто знає, хто знайомий з цією маркою, з цією моделлю, візуально знає, в чому в них відмінності, тому що реально, от коли ти дивишся на цей автомобіль, якщо ти там весь час проїздив там на японцях, корейцях чи там на німцях іншого бренду, ти в принципі не зрозумієш, що цей автомобіль може просто тебе взяти і обійти як стоячого на трасі, або ну там навіть до 50 км на годину обігнати зі світлофора. Тільки я повторюсь, ті, хто знайомий з цією маркою, розуміють, що перед ними за автомобіль у потоці стоїть і що від нього можна очікувати. Візуально зроблено наступне. В першу чергу замінено передні і задні бампери. В передньому бампері встановлені світлодіодні фари, світлодіодні, можна сказати, туманки, тому що реально ходові вогні у нас використовуються в фарах, а це в нас протитуманні фари. Але зроблений такий бампер дуже-дуже суттєво виступає, губа передня, якою можна там виїжджати на поле, косити траву, якщо добряче розігнатись. Це перше. По-друге, зроблено антихром, тобто забрано з решіточки отут хромовані вставочки, рейлінги у нас на універсалі присутні і вони також йдуть чорні. Але чорні не дешевий мат, а чорний глянець, тобто такий піано блек. З вікон також забраний хром. Це те, що відрізняє цей автомобіль ззовні візуально. Ну і звісно ж, це колісні диски, які у RS-ки часто зустрічаються в розмірах 18, як тут, наприклад, а буває ще й 19 розмір.
це те, що можна помітити, повторюсь, візуально. Такі фари, такі, що в нас там таке, такі диски навіть зустрічаються у звичайних Октавії. Тому, якщо ви не володієте інформацією, часом не помітили, стали, наприклад, з правої сторони від цього автомобіля, не побачили в нього надпис RS, ви не зрозумієте, що може робити цей автомобіль. І позаду цього автомобіля також є речі, які трішки видають його спортивність. Наліпочка RS, її може не бути. Наліпочки на задній ляді, вони опціонально можуть бути замовлені або не замовлені. Знизу дифузори вихлопні, причому вихлопні гази виходять у дизельної версії тільки через ліву сторону. Права – це в нас просто такий заглушечка, там нічого немає, звідти нічого не вилітає, не парує, нічого ви не побачите і не гримить звідти. Отже, отак він виглядає, цей автомобіль позаду. В принципі, візуально зроблено автомобіль трішки приємнішим, виглядає крутіше. Версія RS ще наділяється отаким спойлером декоративним на задній ляді, який подовжує її і який робить вигляд ще спортивніше. Тепер по технічній стороні, конкретно цей автомобіль у нас укомплектований турбодизельним двигуном об'ємом 2 літри, потужністю 184 кінські сили. Також він працює в парі з роботизованою коробкою передач на 6 ступенів, це DSG-DQ250, може бути механічна коробка, а може бути роботизована, як тут. І все це чудо передається на передній привід. Що це дало? Що дало використання турбодизельного двигуна і чому я всіма руками за такий варіант, якщо ви хочете, наприклад, їздити динамічніше, хочете отримати не просто звичайну Октавію, а трішки чогось більшого, ніж звичайна Октавія, тому що турбодизель, по-перше, дає можливість їздити економніше, ніж, наприклад, бензинова версія. Так, ви втрачаєте в динаміці, не сперечаюсь абсолютно, 1 секунда, 0,9 секунди навіть різниця між Октавією RS з бензиновим двигуном, вона їде рівно 7 секунд, і 7,9-8 секунд до сотні розганяється конкретно ця Octavia. Але ви отримуєте плюс 0,6 секунди швидше, ніж, наприклад, Octavia з двохлітровим турбодизельним двигуном на 150 кінських сил. І при цьому ви не платите, ви не втрачаєте так паливо, як би, наприклад, це було у бензиновій версії. Тобто турбодизель – це в першу чергу про витрату. А вже потім можна говорити про ресурс. Всі знають, що дизельні двигуни, вони ходять набагато більше, ніж бензинові. От щоб не було таких ситуацій, коли ви там придбали автомобіль і почали їздити на ньому динамічно іноді, а вас хоп, підходить питання по капіталці, або сімейний бюджет дуже суттєво перекошується в сторону витрат на паливо. От в такому варіанті якраз таки турбодизель буде набагато приємнішим. Таких проблем ви мати не будете. Тобто, в першу чергу, ми їздимо економно на цьому двигуні. Так, ми їздимо трішки повільніше, але і ще при цьому на дистанції набагато довше. Причому в чому прикол версії RS бензинової і дизельної? В першу чергу в тому, що вони спроєктовані не на якихось суперунікальних двигунах, там, до яких складно або дорого знайти запасні частини. Це не V6, не V8, не V12, це не супер повні приводи чи складні коробки. Це, в принципі, залізо практично те ж саме, як і у звичайних версій. Там різниця, наприклад, у цієї Octavia з турбодизельною двигуном, зі звичайною Octavia з турбодизельним двигуном на 150 кінських сил, в тому, що її постановили більш продуктивну турбіну і паливну систему, переналаштували блок керування двигуном і все. Тобто тут такий самий ремінь ГРМ стоїть, тут така сама начинка всередині двигуна, поршні, кільця, клапана і так далі. Тобто якщо візьмемо якийсь кардинальний ремонт чи навіть банальне обслуговування, тобто на кожен день витрати на утримання цього автомобіля, його експлуатацію, вони не будуть такими великими в порівнянні з якимись суперспорт-версіями ексклюзивними. Тому такий варіант є реально дуже прикольним, тому що ви його можете практично використовувати, особливо в кузові універсал, і вам не потрібно за це платити дуже і дуже багато коштів. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate, can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me.
технічної сторони інженери також трішки попрацювали над цим автомобілем. Про двигун ми з вами вже розібралися. Я зараз буду вести мову в порівнянні звичайної Octavia і конкретно версії RS. Ще важливе, що тут зроблено було, це те, що автомобіль отримав спортивну підвіску, яка на, здається, 13 мм нижча, ніж звичайна версія. Тобто, якщо звичайна Octavia має кліренс 142 мм, то Octavia RS має 129 мм. 13 см практично кліренс цього автомобіля. Також ще одна з переваг Шкоди Octavia RS – це те, що в задню частину її, конкретно знизу, ми цього зараз не побачимо, я зроблю вставочку на відео, інженери встановили багатоважільну підвіску. Така опція доступна тільки для версії з повним приводом, тільки для версії Scout, тільки для версій з потужними бензиновими двигунами, ну і звісно ж, версії RS. Багатоважільна підвіска дає набагато краще відчуття, тобто вона м'якша, автомобіль стає м'якішим, комфортнішим позаду, ну і звісно ж, він стає набагато слухнянішим, набагато краще керується, якщо ви там їздите в якихось динамічних режимах, чи, наприклад, в якихось місцях, серпантинах, де потрібна якраз таки гарна керованість і гарний контроль над автомобілем. І ще плюс Octavia RS, це в тому, що їй встановили трішки більші гальма і реагує на натискання педалі гальм, вона набагато активніше, тобто автомобіль ще безпечніший, якщо, наприклад, ви просто їздите в звичайних умовах, вже не проговорячи про те, що ви там десь газуєте активно. В салоні автомобіля також є речі, які активно прям говорять чи то кричать про те, що перед вами не звичайна Octavia, а дещо більше. В першу чергу я говорю про сидіння, які тут виготовлені у якості ковшів так званих спортивних, мають дуже класну бокову підтримку і мають реально дуже-дуже прикольний дизайн, такі підголівники, які інтегровані в спинку передніх сидінь. Є спортивне кермо, але ця річ зустрічається і у звичайної Octavia. Ну і чого у звичайної Octavia не буде, це чорного даху, який додатково з такими червоними вставками по всьому салону додає якоїсь спортивності і робить вашу їзду, вашу взагалі поведінку трішки-трішки агресивнішою. Що ще цікавого всередині, це такі накладочки на дверні карти, які виготовлені, чесно кажучи, не знаю, чи це звичайний карбон, чи це підкарбон. І такий самий матеріал також зустрічається в салоні автомобіля. Ну, тут на центральній консолі це те, що трішки його приближує по візуальній частині до якогось спорту. Задня частина, в принципі, нічим не відрізняється, окрім, знову ж таки, наліпок на спинках RS і такого спеціального ромбованого формування. Це все. Тобто, ну, і ще що може бути, це те, що ви перед собою бачите, знову ж таки, отакі ковші по задній частині, відмінності мінімальні. Ну, і знову чорний дах з позаду видно. В Octavia RS ще є одна річ, про яку чомусь ніде не пишуть, якось активно про неї не говорять, і про яку я дізнався, або навіть сказати, звернув увагу, коли під попереднім оглядом Шкоди Octavia RS, який ви можете подивитися вгорі, там з'явиться посиланнячко, хтось в коментарях написав, що він помітив, що у Octavia RS набагато краща шумоізоляція, ніж, наприклад, у звичайної Шкоди Octavia. Покатавшись на цьому автомобілі, поприслухувавшись до нього, поїздивши на своєму гольфі, потім знову пересівши в Octavia RS, я можу сміливо підтвердити цей факт. Ну і ще є така штукенція. Шкода Octavia у виконанні RS важить 1412 кг. Шкода Octavia з двохлітровим двигуном, з роботизованою коробкою передач важить 1299 кг. Тобто десь ці 112 кг все-таки заховані. Окей, зробимо знижку на те, що у RS стоїть багатоважільна підвіска, вона трішки важча. У RS стоять більші колеса, вони також трішки важчі. А решта мені якраз таки здається захована в шумоізоляції, тому що ти це відчуваєш, навіть коли просто зачиняєш в цьому автомобілі двері. Вони важчі, вони закриваються набагато краще, приємніше, ніж, наприклад, у звичайної Octavia. Тому плюс ще великий за шумоізоляцію, про яку вам мало хто скаже. Що ще прикольного в RS, якщо ви, наприклад, зберетеся купити такий автомобіль, там замовити з Німеччини, чи навіть знайти його в Україні. Повторюсь, автомобіль десь на 20%, 30% дорожче звичайної Octavia в схожій комплектації і в схожому стані, як ви побачите на тих самих Autoria чи, наприклад, Mobile DE. Велика відмінність Octavia RS в тому, що у продажу і в Німеччині, і в Україні, вже як результат того, що цих автомобілів багато навезли з-за кордону, дизельних Octavia RS, мабуть, набагато більше, ніж Golf GTD.
По-перше, і по ціні вона приємніша, і в продажу їх більше, і знайти щось в гарній комплектації реально набагато простіше, тому Octavia RS, як бачите, з усіх сторін одні плюси. Оскільки ми з вами заговорили вже за комплектацію, давайте подивимося, що і за які кошти отримав майбутній власник цього автомобіля. Так виходить, що це в нас комбінований огляд автомобіля і звіт про доставку. Ця Octavia в нас середини 2017 року виробництва, як я вже розповів, тут під капотом двохлітровий турбодизель, 184 кінські сили, роботизована коробка передач на 6 ступенів. Це в нас 18-го розміру, оригінальні литі диски. Це чорний перламутровий колір, як бачите, на сонечку він переливається, блистить, який в комбінації там з тонуванням задніх вікон, з антихромом на рейлінгах, на передній решітці, і навіть з топовими ліхтарями, що попереду, що позаду. Як бачите, у нас тут ліхтарі з заводу притоновані, виглядає дуже і дуже агресивно. Ще додатковий такий плюсик до спорту. Попереду тут встановлені топові LED-фари, які встановлювалися на Octavia взагалі в цих роках. Тобто фара може має, по-перше, лінзу, яка підсвічується LED-світлодіодами, яка має LED-ходові вогні, яка має яскраві LED-помаранчеві поворотники, яка має лінзу, яка повертається за кермом. Ну і тут додатково ще є асистент перемикання ближнього дальнього світла. Це LED-протитуманні ліхтарі, які присутні у Octavia RS. Це парктроніки попереду, позаду. Є в нас камери асистентів на лобовому склі. І лобове скло, до речі, в цього автомобіля має підігрів такий. Ниточки тут йдуть. Цей автомобіль у нас має безключовий доступ. Як бачите, є такі спеціальні канавки на ручках, тобто його можна закривати, відкривати, не дістаючи ключі з карману. Ну і, звісно ж, запускати двигун також можна просто клавішею під кермом. І ще важливий елемент, який суттєво впливає на ціну автомобіля, конкретно RS, це, в принципі, будь-якого автомобіля, це стан його кузова. У нас автомобіль не битий, не фарбований, що в такому динамічному автомобілі, різкому, спортивному, дуже рідко вдається знайти. Часто вони з якимись пошкодженнями, колись прихованими, колись наявними. Але цей автомобіль, навіть при тому, що він по Німеччині набігав цілих 233 тисячі кілометрів пробігу, немає якихось суттєвих сколів там на пів автомобіля, на пів капота чи ще якихось посіченостей. Що цікавого в цьому автомобілі, конкретно в цій решті, це комбінація тих опцій, які в нього запхали з заводу. Та людина, яка комбінувала, підбирала комплектацію, щось, мені здається, трішки розуміла в швидкій їзді і не встановила сюди таких речей, наприклад, як панорамний дах. Я цю річ дуже люблю, але якщо ми говоримо про швидкість, панорамний дах додає суттєво ваги автомобілю десь біля 80-100 кілограм. Тут немає фаркопу, який в РС дуже і дуже часто зустрічається, який також додає зайві 30-40 кілограм. Тобто людина щось там знала, тому не встановила ці речі. При цьому напхала в цю Octavia RS максимальну кількість асистентів і приємних всіляких штук. Пішли дивитися конкретно, дивимося. В першу чергу нам кидається в очі величезний дисплей мультимедійної системи. Це в нас топова Columbus 9,2 дюйми, яка має активовані вже функції SmartLink, яка має вбудовану навігаційну систему. Тобто тут все чітко, величезний екран, можна виводити стан автомобіля. Отак от робити домашній екран, великий. Контрастний кольоровий дисплейчик. При цьому мультимедійна система має роз'ємчик під сім-картку, тобто вона максимально топова, ще є LTE-модуль, завдяки якому можна роздавати інтернет там собі на телефон чи своїм пасажирам. В такому виконанні прийом сигналу набагато кращий, ви довше можете або стабільніше залишатися з інтернетом. Автомобіль запакований, ну, наприклад, у RS, це нікого не здивуєш, таке кермо зустрічається в звичайній Octavia, але якщо натиснути сюди на цю клавішу, ми побачимо повний список всіх асистентів, тобто це і утримання смуги руху, і сліпі зони, які в нас датчики, там лампочки знаходяться в дзеркалах, датчики позаду, це виїзд з місця паркування, якщо ви здаєте задом, у вас такі радарчики контролюють вашу траєкторію, контролюють автомобілі, перешкоди, які там знаходяться, і не дадуть вам нікуди в'їхати. Ну і, звичайно, це фронтальний асистент на такому автомобілі, і мені здається, це must have, щоб ви там не влетіли, коли десь відволіклися, хоч навіть в дзеркало подивилися. Автомобіль різкий, автомобіль швидкий, можна іноді про ці речі забувати і не помітити, що автомобіль, наприклад, попереду загальмував.
Адаптивний круїз-контроль, будь ласочка, клавіша регулювання швидкості, дистанції, тобто у нас повний набір асистентів. У автомобілях ОРС-ок дуже часто по замовчуванню в базі йде звукове оформлення Кентон. У нас в багажнику лежить сабвуфер, у нас є нормальної якості динаміки, у автомобіля є топові дзеркала, які складаються, підігріваються, регулюються. Як бачите, Ambilight підсвіточка в нас є, причому прикол Octavia в тому, що Ambilight є і попереду, і на задніх дверцятах. І коли ви міняєте колір Ambilight підсвіточки, як бачите, тут червона така смужка є, міняється якраз і колір меню. Тут у нас є фонова підсвіточка, якщо ми міняємо меню, як бачите, в нас змінюється колір всього, що ми бачимо на екрані. Тобто тут з'явився синій екран, тут смужка стала синьою, і ці смужки Ambilight підсвіточка також в нас стала синенькою. Що ще цікавого по опціям? У автомобіля є задня ляда, яка відкривається автоматично, з клавіші закривається, тобто там встановлені спеціальні приводи, не треба рукою там нічого тягати. Єдине, що треба виходити закривати, звідси я закрити не можу. Ще який плюс є у цього автомобіля? Механічний ручник, там багато хтось плюється на те, що в 21 сторіччя там чи механічна коробка передач, чи ручник механічний. Друзі мої, коли випадає на дворі перший сніг, ви виїжджаєте на якийсь паркувальний майданчик біля розважального центру, вам хочеться хоч трішки там крутнути п'ятачок боком, ви цього зробити не можете, тому що електронний ручник не дає цього зробити. От якраз таки в цьому автомобілі є великий плюс, що ручник ще залишився механічним. Як ми вже заговорили за багажник, звісно ж, великий плюс Octavia Resta. В принципі, Octavia навіть в кузові ліфтбек має досить таки міський багажник, а універсал так тим більше. Сюди можна напхати дуже багато чого цікавого. Іван тут все застелив, не турбуємося, поклав колеса від квадроцикла, і сюди б, мабуть, ще комплект коліс для цього автомобіля помістився. Косметика по багажнику, знову ж таки, нагадаю, кузов не битий, не фарбований, косметика в нас практично як у нового автомобіля, тобто мінімум якихось подряпинок, мінімум слідів використання. Я дуже довго ходжу навколо, мені здається, найприкольнішої речі, яку тільки можна встановити в сучасний автомобіль. Якщо зайти в вибір режимів цього автомобіля, цієї RS-ки, є в нас клавіша RS Mod, натискаємо, бачимо, в нас є вибір режимів, можна комфортно зробити, щоб там плавно працював двигун, коробка, можна нормально, як отримаємо практично нормальну Octavia, можна натиснути спорт, отримуємо трішки звуку, буде на вищих обертах працювати двигун. Коротше, пізніше буде перемикатися коробка, але ще цікавого в цьому автомобілі є те, що в нас є адаптивна підвіска. Реально ця штукенція робить навіть зі звичайної, якби вона стояла у звичайній Octavia, абсолютно інший автомобіль. Тобто от, натискаючи, маючи три режими роботи підвіски, ви отримуєте абсолютно інші емоції від свого автомобіля і відчуття, які він дарує від керування. Навіть якщо ви поставили автомобіль в режим нормал, він не так себе веде, як автомобіль без адаптивної підвіски. Говорю вам, як власник автомобіля одного з адаптивною підвіскою, такого ж автомобіля без адаптивної підвіски. Це інші автомобілі, і реально за цю штукенцію, тим більше на версії RS, варто доплатити. В першу чергу для того, що адаптивна підвіска дає неймовірну безпеку керування, коли ви активно десь там їздите на дорозі когось там, чи якісь там перешкоди, ями в Україні об'їжджаєте, автомобіль у вас не є розхлябаним. Адаптивна підвіска, повторюсь, навіть в звичайному режимі, вона є набагато збитішою, вона контролює ваш автомобіль. Коли ви різко стартуєте з місця, у вас не так провалюється задня частина, тому що автомобіль це бачить, електроніка це бачить, затискаються клапани в задніх амортизаторах, і у вас немає просаджування задньої частини. Автомобіль ваш не так хитає по сторонах через те, що адаптивна підвіска також реагує на кут нахилу керма, кут вивороту передніх коліс. Вона розуміє, що там повертаєте вправо, автомобіль нахиляється вліво, значить ліві стійки потрібно затиснути, і ваш автомобіль не розкачується. Тобто, коли ви різко вильнули там на дорозі, вас не почне носити, тобто він максимально стабільний. Ну, я вже мовчу про режими, наприклад, з 18 колесами, коли ви їдете по Україні, є багато нерівних доріг, просто вмикаєте режим комфорт, клапани розпускаються в амортизаторах, автомобільчик абсолютно комфортно проходить ці нерівності. Захотіли поїздити активно, вімкнули спорт-режим, клапани максимально затиснулись. Автомобіль стає на дорозі як картинг на 18 колесах, на адаптивній підвісці з таким двигуном, коробкою. Реально відчуття від автомобіля, ну, просто неймовірно емоційні. Дружина сьогодні проїхалась на цьому автомобілі, він так вийшло, що вчора приїхав до мене, стояв на подвір'ї, затис автомобіль мій. Кажу дружині, ну,
вези дитину в школу там на РСЦ, будь ласочка. Я, чесно, у мене дружина їздить трішки менше, ніж півтора року за кермом, до цього вона до автомобілів якось мало відношення мала. Сьогодні я цю людину просто не впізнаю, приїжджаю, розповідає те, як вона стояла в правому ряді, зліва хтось під'їхав на світлофорі, подивився, каже на мене так, ще з такою ухмилочкою, що сидить за кермом жінка, ніхто не очікував. А особливість РСК, особливо на автоматі, в тому, що заводські налаштування цього автомобіля роблять так, що відпустивши банально педаль гальм, автомобіль, двигун подає на колеса набагато більшу кількість моменту, ніж, наприклад, у звичайній версії. І просто відпустивши гальма, він вже рветься, наче такий автомобіль такий, да, куди, куди, давай, я готовий. То він підривається, і тобі залишається тільки трішки додати газу, як він вже суттєво підлітає вперед. Дружина приїжджає, розказує, як вона стояла в правому ряді і когось там з правої сторони взяла і об'їхала, тому що там попереду в правому ряду були ями, вона газнула і просто їх об'їхала і стала швиденько в лівий ряд. Я, чесно кажучи, ну, я її розумію, тому що я вже на РСці не вперше їздив. І вже вкотре я повторюю, що цей автомобіль з цими мінімальними допрацюваннями, які непомітно, наприклад, зовні там зміни по дизайну чи з технічної сторони зроблені мінімальні допрацювання, вони роблять так, що автомобіль, ну, просто перетворюється у щось абсолютно інше, хоча з виду ти цього і не скажеш. Ну і ціна, мабуть, найважливіший показник, що для нового, що для вживаного автомобіля. От за всі ті характеристики, які я перелічив, давайте повторимося. Це Шкода Octavia RS, середина 17-го року, 2 літра турбодизель на роботі, на 18-х колесах, спортивний салон, топове світло, адаптивна підвіска, всі-всі-всі асистенти, які можуть бути встановлені в цей автомобіль, замовник віддав 17 600 євро, включаючи розмитнення, доставку, пенсійний фонд, сертифікацію, першу постановку на облік цього автомобіля. Ну і, звісно ж, пробіг 233 тисячі. Важливо, в Україні цей параметр ставлять, мабуть, в першу чергу, не розуміючи того, що автомобіль, який їздив по трасі, який напрацював набагато менше мотогодин, ніж автомобіль, який їздив там в межах України чи взагалі в межах міста, це абсолютно різні пробіги. Середня швидкість цього автомобіля, яка зафіксована в блоці керування, є 62 км на годину. Якщо хтось перевірить показники бортового комп'ютера свого автомобіля, а знайду там цифру як мінімум вдвічі меншу, от, будь ласка, 233 тисячі діліть пополам і отримаєте реальний пробіг цього автомобіля, який можна порівняти з автомобілем, який продається в Україні. А потім порівняйте просто ціну. Якщо відео вам і автомобіль сподобались, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь свої коментарі або зауваження, лишайте це все внизу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. А я поїду ще трішки покатаюсь, бо автомобіль завтра маю віддавати.